Місія Міжнародного валютного фонду має прибути до України вже в середині травня. Про це заявив очільник Національного банку Яків Смолій. Він зазначив, що зараз місія буде проводити рев'ю програми «Стендбай», і результатами цього буде прийняття рішення про надання чергового траншу, який ВНБУ планують отримати в цьому році. Смолій також додав, що Національний банк виконав умови, які він брав на себе під час переговорів з МВФ.